Доброго ранку, наші любі глядачі, в ефірі програма «Доброго ранку, Черкащина». З вами Діна Євсеєва та Володимир Левченко. І ми вже готові дарувати вам цікаву та корисну інформацію. Саме так, вже 7.30 на годиннику. Сьогодні у нас 20 жовтня. В Україні сталося безліч цікавих свят, але про них ми поговоримо дещо пізніше. Адже ми з Діною вже готові до ранкової зарядки і до рубрики «Енергія здоров'я». Так, Вова, у мене нарешті з'явилось прекрасний шанс побити свого співведучого, тому що він постійно не виконує всі завдання вчасно, Вова. Це просто прекрасно. Мені дуже подобаються ці рукавички. Я знаю, тепер я розумію, хто мене буде бити кожного ранку, адже в Діні з'явилася така унікальна можливість, тепер вона буде робити це кожного ранку. Так. Але, Діно, що за вид спорту ти сьогодні нам презентуєш? Я сьогодні ніякий вид спорту не презентую. Я сьогодні говорю про тих людей, які займаються спортом з самого початку, з самого ранку. Вірніше, вони починають свій ранок з зарядки, потім з якихось таких фізичних вправ, з пробіжки, або, можливо, навіть із бієм з тінню. Але в мене є співведучі, мені тінь не потрібна. Не знаю, Діно, звичайно, що ти, мабуть, будеш більше про бокс, тому що рукавички у нас, так, власне, це бокс, а я поговорю з вами про тейквондо. Це також цікаво. Цікавий вид мистецтва, бойового мистецтва. Він також, як і бокс, є олімпійським видом спорту, але також потребує і ранкових тренувань, і той самий бій з тінню, як ти говорила, все це також актуально для нього. Але в тейквондо є одна цікава річ. А він є олімпійським видом спорту, і наукою це чи не єдиний вид спорту, який повністю обґрунтований. І, власне, всі оці різні бойові прийоми і мистецтва, вони всі повністю наукою підтверджені. І тому вчені говорять, що цей вид спорту, він впливає не лише на фізичний розвиток людини, але і на якість життя того, хто займається тейквондо. Ну, Вова, все це балачки, давай вже будемо мірятися з силою. Звичайно, це хороша ідея, я її повністю підтримую, але вам поки що пропоную познайомитися з таким бойовим мистецтвом, як джиу-джитсу. Тож дивіться рубрику «Енергія здоров'я», а от ми з Діною розпочнемо наш двобій. Бій. Ведучих. Ведучих. З вами, як завжди, в цій порі рубрика «Енергія здоров'я». Сьогодні не буде тяжкого брязкату заліза чи там штанг, гантели. Сьогодні буде тренування із джиу-джитсу. Допоможе нам в цьому тренер Володимир та Андрій. Андрій, розповідай, що сьогодні буде? Сьогодні покажемо, так сказати, базу джиу-джитсу, то, з чого ми починаємо, то, от чого воно працює. Тобто, тот мінімум, з якого почнемо, і він буде працювати, все буде добре. Ми покажемо. Ну і свято, яке потім будемо по ходу розбирати вже по частям. Давай, вам покажу. Затягуємо так. Удушаючи. Перший варіант защити. Контрприйом. Очередная защита. Базовая нуба. Защита от армбара, выход на удушку треугольник, который все и закончится. Итак, пугак, нам надо затащить человека в пугак. Вот здесь либо затащить защиту вниз, внизу. Сверху нам не нужен, он нас может бить, нам надо вниз. Первое, да, когда мы боремся, что мы хватаем? Мы хватаем воротник. И хватает какую-то руку, лучше вот, да, человек сгибается. Дальше мы ставим ногу. Ставим ногу под ту руку, которая у нас уже защищена, под эту. Эта рука меня не может ногу схватить. Если я поставлю под эту, он просто заберет мою ногу, либо выйдет. Наклонили, да, вот. Мы вставляем, все очень просто. Вставляем, и подсаживаю, я не падаю, а подсаживаюсь под него. Вот он. Практически натягиваем. Соскальзываем. Все держим. Все руки мы держим. Руки. Обязательно держим отворот. Это наше основное оружие. И вот отворот. Если есть куртка, мы ее используем. Мы ее душим ею и тому подобное. Если нет, мы работаем собственным телом.
Так. Раз. Два, три. Рука отжимает. Вторая рука до этикетки идет. Вперед до этикетки. Да. Когда голова прижата. Почему? Чтобы было очень легко. Теперь вторая рука отжимает и лезет за вторым воротником. Практически туда же. Чем глубже, тем лучше. После этого я разворачиваюсь и аккуратно себе. Ощущение, не передавай. Если здесь даже у меня не получается к себе, мне можно просто кистями работать. Вот так. Все вроде бы. Пошла у меня первая удушка. Почему это как шахматы? Здесь, если ты пропустил, ты проиграл. Если ты законтрил, человек будет атаковать как-то по-другому. И это все, пока кто-то не ошибится. Обычно человек знает, что я сюда буду лезть. Если вот это для меня уже сигнал, что у меня будет души. Поэтому я, как правило, будет либо блокировать, чтобы он сюда поднять, уже не забыл. Чтобы эту ручку я не засунул. Да. Недолго думая, я разворачиваюсь красиво и беру его за ткань, которая высыпает. Так. И потом разворачиваюсь обратно в крест. Ровно к нему. И все то же самое повторяется. Он знает, что я буду, он блокирует руку. Что я делаю? Ставлю колено на бедро. У нас все работает с бедром. Развернулся. Взял. Там же здесь бедра зажимает. Если почему так? Потому что если он давит на руку, здесь я не войду. Я могу только по кругу. Угу. По кругу взять. Раз. Сюда. Вставай. Итак, защита от удушения. Человек знает, если не удушит. Да. Раз. Когда я вижу, что идет, я опоздал. Самое простое. Натянул, встал, вырвал и быстро сел, чтобы находиться здесь, в защите. Чтобы он не мог меня притянуть. Моя цель – сидеть ровно. Для начала. Общая цель – выйти отсюда. И быть сверху. В свою очередь, я буду опять же атаковать его на его. Раз. Я вижу, опоздал. Мне надо выйти. Он делает амбар. Это амбар. Первое. Если он и здесь успевает защищаться. Если я защищаюсь, вынимаю эту руку. Я делаю так называемую удушку треугольник, с которой выйти уже практически невозможно. Бери под руку или под ногу. И под ногу. Вот. Все. Этой удушкой треугольником. Это визитная карточка джиу-джитсу. Да. Сьогодні вийшло, як бачите, я лишився здоровий, тож думаю, що джиу-джитсу стане і вам у нагоді. Андрій, що можна вважати нашим глядачам? Предлагаю оторватися від комп'ютерів, телевізорів і щось, всього того, що держить вас вдома, прийти в зал, почати, спробувати і даю гарантію, ви влюбитесь в цей вид спорту, і він вам пригодиться. Повертаємося до роботи в студії. Вже ми дізналися повні такі якісь елементарні бойові навички із спорту джиу-джитсу. Сподіваємось, вам було цікаво. Надалі переходимо до нашої наступної рубрики «Ранкова кава». І вона на сьогодні дійсно ця кава саме святкова, тому що сьогодні, 20 жовтня, відзначають Міжнародний день кухаря і кулінара. Тож, перш за все, ми вітаємо нашого колегу Андрія Крижанівського і разом з ним всіх представників цієї професії. Так, як ви бачите, дорогі глядачі, ми вже навіть переодягнулися. Ось я вам подарувала такий гарненький фартушок. Нічого страшного, що він кружевний, чоловікам він теж пасує. Він навіть такий, бачиш, з карманчиками, можна туди щось класти, наприклад. Але я вам скажу, що цей фартушок мені нагадує більше нашу продавчиню в університетському кафе, кав'ярні. Вона, це та продавчиня, яка говорить, що треба, каша чи салат, узвар чи сік, здачу. Котлетка? Котлета?
Ні, більше не дам. Здачу давати не треба. Оце такі, мабуть, в мене ностальгія з приводу цього фартушка. До речі, а їх відносять до кухарів чи ні? Їх вітаємо? Їх, мабуть, зараховуємо, дійсно. Тому добре, їх теж притягнуть, щоб вони були трішки добріші до голодних студентів. Але оцей, мабуть, знаєш, цей колорит студентської кав'ярні, він таки запам'ятовується, коли ти за декілька років після цього приходиш і бачиш цю саму тітоньку, яка була в тебе, вона тобі каже: так само, у зварі кашу. О, тебе запам'ятали. Саме так. Ну, якщо повернутися до Дня кухаря, а взагалі ось кухар – це не просто професія, Вова. Багато хто цілком справедливо називає це мистецтвом. І перші кухарі з'явилися на землі, без сумніву, з появою самого людства. Інакше, як можна пояснити те, що ми ще й досі не померли з голоду? Тому це, можна сказати, дуже древня професія. Більш того, взагалі, приготування їжі для нас і щось скуштувати смачненьке – це дійсно свято. Кожен його може зробити для себе, тому що приготування їжі – це насправді дуже і дуже цікавий процес. Але щодо самого свята, то воно доволі таки молоде. А Міжнародний день кухарів був заснований зовсім нещодавно, дійсно, у 2004 році. Це відбулося за ініціативою та за активної участі Всесвітньої асоціації кулінарних співтовариств, у яку входить близько 8 мільйонів представників цієї прекрасної кухарської професії. Звичайно, що всі вони із багатьох країн світу. Можу також додати, що власне всі ці кухарі говорять в один голос одну і таку відому цитату, то що приготування їжі – це насправді магічний і унікальний процес. А сам лише рецепт – це є, по суті, карта таких певних алгоритмів, які необхідні для приготування страви. А от саме змішування певних інгредієнтів, приправи, час приготування, що коли додавати, коли що потрібно десь помішати, приварити – оце все унікальна симфонія, яку знає кожен кухар. Боже, Вова, ти так розповідаєш, я думаю, що вдома ти кожного дня готуєш, так? Мабуть, так. Зараз моя мама, звичайно, буде дивитися і посміхатися, тому що вона то знає, що я... Окей ж, син, що він там розказує? Так, не так часто готую, але насправді люблю цю справу. Я насправді дещо про свої рецепти і унікальні створіння кулінарного мистецтва розповім трішки далі, а я ти, Гіно, от полюбляєш готувати. Знаєш, мене примушують обставини, якщо чесно. Тому що, звичайно, для своєї сім'ї мені потрібно готувати, для свого чоловіка. Але переважно це страва української кухні. Нічого такого суперособливого. Хоча, ось, так би мовити, на свята ми інколи готуємо з японської кухні суші. Я дуже люблю. Нічого собі. Але в інші буденні дні ми все ж таки борщ, якась там кашка, ну і так далі. А от я думаю, що наш майстерний Андрій Крижанівський сьогодні приготує нам щось надзвичайне. Не дивлячись на те, що у нього сьогодні свято, він вже підготував цікавий рецепт і готовий ним з нами поділитися. Тож далі, Андрію, в твоє свято, тобі слово. Вітаю усіх наших глядачів. І сьогодні я знову ж таки продовжую таку тему ретро-рецептів. Це старі, добрі, забуті страви, які раніше ми готували в себе вдома. І сьогодні я хочу запропонувати вам торт «Наполеон» домашнього приготування. Що для цього торта ми будемо брати? Якщо ми готуємо «Наполеон», безперечно, хочеться приготувати якесь листкове тісто. Я вам хочу запропонувати таке напівлисткове тісто швидкого приготування. І для цього тіста будемо брати пачку маргарину, тобто 250 грам, 1/4 чайної ложечки солі, пару яєць, 320 грам борошна і 2 столових ложки води холодної. З цих компонентів будемо замішувати тісто, ну а потім будемо готувати ще і домашній заварний крем. В першу чергу ми повинні пам'ятати, що маргарин, ну окрім маргарина, ми можемо брати також і масло. Вони повинні бути кімнатної температури для того, щоб нам було зручно працювати, зручно замішувати тісто. Крім цього, ми 1/4 чайної ложки солі повинні розчинити у 2 столових ложках води. Розчинити по максимуму, наскільки нам це вдасться. Якщо та ж сама сіль повністю не розчиниться, це, в принципі, не дуже страшно. В процесі замішування все рівно вона у нас буде однорідною. Отже, тепер у якусь велику миску, в якій ми будемо замішувати все це, як ви бачите, маргарин, він такий більш м'який, вже кімнатної температури. Перекладаємо сюди маргарин, також виливаємо цей розчин солі і випускаємо сюди 2 яйця. Тобто всі рідкі компоненти разом з маргарином у нас знаходяться вже в мисці. Ну, для того, щоб швидше замісити тісто, маргарин можна нам перед тим також збити міксером в однорідну суміш. Тепер ми додали борошно і все старанно вимішуємо.
Розкачуємо до товщини десь 1 см. І в довжину, і в ширину. Але намагаємося зберегти форму прямокутника. Тепер ми складаємо тісто в 4 рази. З боків до центру, з боків до центру. І накриваємо ось у такий спосіб. Тобто у нас вже 4 шари тіста утворилися. Тепер ми знову розкачуємо у вигляді прямокутника, тільки нам бажано розкачати не стільки його довгим, скільки широченьким. І після цього ми знову будемо складати вчетверо. Складаємо ще раз так само з боків до центру і вчетверо. І тепер уже можемо розкачувати це тісто по розміру дечка, в якому ми будемо випікати наш торт. Тепер ми злегка підпилюємо поверхню цього тіста, для того, щоб воно не склеювалося, оскільки нам треба буде його намотати на качалку. Прикладаємо дечку і розвертаємо тісто на дечко. Тісто повинно у нас закрити повністю дечко і трішки виступити на краї. Тепер ми цією ж самою качалкою обрізаємо решту тіста. У нас буде правильна така форма. Воно може здуватися такими бульками. І для того, щоб цих бульок не було, ми повинні зробити часті наколи на поверхні тіста. Ну що ж, поки випікається власне тісто, ми можемо приступити до приготування крема. Крем будемо готувати звичайний, домашній, на молоці, цукрі і на яйця. Для цього крема нам треба взяти 4 столових ложки цукру, 1 склянку молока, 3 яйця, 1 чайну ложку крохмалю, ну і можемо взяти десь пів чайної ложки ванільного цукру. Ну, у мене, оскільки чистий ванілін, то я беру його тільки на кінчику ножа, тому що він концентрований і його обов'язково треба додавати трішки, оскільки крем може бути гіркий, якщо ми використовуємо ванілін. Якщо використовуємо ванільний цукор, то безперечно можемо сипати його набагато більше. З чого ми почнемо? З того, що у кастрюльку, в якій ми будемо заварювати цей крем, перекладаємо цукор, як я вже сказав, 4 столових ложки. Тепер сюди в цукор ми одразу всипаємо ванільний цукор і по черзі розбиваємо, випускаємо яйця. Після цього ми повинні всю цю суміш старано розтерти, щоб вона стала абсолютно однорідна. Робити це можна міксером, робити це можна і отаким вінчиком, мотовкою. Збивати ми будемо тільки до тих пір, поки яйця повністю не змішаються з цукром. Тобто отримувати якусь там стійку піну нам абсолютно не потрібно в цьому випадку. Просто до однорідного стану. Тепер ми сюди висипаємо 1 чайну ложку крохмалю і після цього додаємо молоко. І знову ж таки старанно розмішуємо до абсолютно однорідної такої суміші, щоб ні в якому випадку не було грудочок крохмалю. Тепер на помірному вогні при постійному розмішуванні ми повинні цей крем проварити. Проварювати ми будемо до тих пір, коли на поверхні злегка-злегка появляться такі дрібнесенькі булечки, от вроді він почне закипати. Ну і вже спікся той же ж самий коржик. Як ви бачите, хоч дечко і не було змащене, він гарно відстає. Тепер ми можемо його перекласти на дошку. Крім того, вже спеклися ці обрізки, які були, які ми будемо використовувати для декорування. Ну і тепер ми можемо, в принципі, оцей корж, який ми випекли, розмітити навпіл і розрізати ось у такий спосіб. Тепер ми перекладаємо порцію цього заварного крему на поверхню торта і намагаємося, тобто на поверхню цього напівфабриката, цього коржа, і намагаємося все це вирівняти. Після того, як ми розрівняли, тепер зрізом до зрізу накладаємо, щоб у нас одна сторона одразу ж була вже рівненька. Знову ж таки змащуємо, тільки тепер ми будемо змащувати не весь корж, а половинку, або можемо одразу ж його розрізати навпіл рівненько.
змастити цю частинку і накрити другою частинкою. Тобто у нас буде оцей торт із чотирьох таких шматочків. Ну і тепер верхню частину змащуємо кремом. І також змащуємо бокові сторони цим самим кремом, для того, щоб оці крихти у нас приклеїлися. Ну і коли ми вже торт обсипали з усіх боків і зверху крихтами, він має ось такий вигляд. Після цього ми повинні поставити його обов'язково в холодильник на кілька годин, дати йому просочитися. Краще, якщо ви будете робити цей торт із сьогодні на завтра, щоб він ніч простояв у холодильнику. Ну а потім уже можна пригощати своїх рідних і близьких цим вашим домашнім витвором. Безперечно, торт простий, але дуже смачний. Поснідали з Андрієм Крижанівським. Нагадаю, що сьогодні відзначають День кухаря та кулінара. Ну, а зараз переходимо до серйозної інформації, до того, що сталося сьогодні в історії. Так, дійсно, крім Дня кухаря, сьогодні відзначають Всеукраїнський день боротьби з захворюванням раком молочної залози. Так, взагалі захворіти раком молочної залози може будь-яка жінка, однак у одних ризик захворювання високий, а в інших низький. До речі, не позбавлені цього ризику і навіть і чоловіки. Проте понад 99% всіх пацієнтів з раком молочної залози – це жінки. Як і в усьому світі, власне, захворювання на рак молочної залози в Україні зростає, в середньому це 1-2% на рік, і в наш час в структурі онкопатології рак грудної залози займає одне з перших місць. Кожні 30 хвилин в Україні виявляється новий випадок раку молочної залози. Також слід додати, що в цілому щорічно грізне захворювання, таке, яке називається рак молочної залози, забирає більше 7,5 тисяч життів із жінок у нашої країни. Тому насправді це надзвичайно велика проблема, яку потрібно вирішувати. Необхідно зазначити також, що тривалість нормального життя хворих на рак молочної залози після встановлення діагнозу на початкових стадіях хвороби – це понад 25 років. Тобто прогноз захворювання залежить від того, наскільки своєчасно вдалося діагностувати хворобу. Ну, власне, основними методами, які дозволяють своєчасно виявити цю хворобу, є самообстеження молочних залоз, також похід до лікаря і такий процес, як мамографія. З метою уточнення діагнозу лікар може також назначити і певні інші процедури, аби точно його встановити і дізнатися, які методи лікування для цього необхідні. Так, отже, в такий день важливо звернути увагу на це захворювання, і ми, звичайно, що матимемо надію, що невдовзі наші лікарі знайдуть спосіб повністю подолати цю хворобу раз і назавжди. Ну, а далі тему дня в історії продовжить наша колега Ірина Глюк, тож їй передаємо слово. Сьогодні ж Всесвітній день профілактики остеопорозу. Це захворювання, що знижує щільність кісток. Остеопороз стоїть у списку причин інвалідності та смертності людей, згідно зі статистикою ВООЗ, на четвертому місці після інфекційних захворювань. У зв'язку з цим медики підкреслюють важливість регулярних оглядів та профілактики, що полягає в дієті багатої кальцієм, дотриманні здорового способу життя та прогулянках. Щорічно 20 жовтня – свято у статистів. Статисти аналізують минулі та поточні події, окреслюють найближчу перспективу та приходять до тих чи інших висновків, розробляють і встановлюють універсальні міжнародні методологічні стандарти та принципи, які знаходять застосування у будь-якій сфері. Сьогодні – Міжнародний день авіадиспетчера. 20 жовтня 1961 року в Амстердамі була створена Міжнародна федерація асоціацій авіаційних диспетчерів. Ця подія виявилася такою значущою віхою в історії розвитку повітряного транспорту, що стала підставою для виникнення нового професійного свята, приуроченого до її дати. 20 жовтня 1919 року – день народження військ зв'язку. Цього дня було сформовано управління зв'язку на чолі з начальником зв'язку. Служба зв'язку виділена в спеціальну службу штабів, а війська зв'язку – в самостійні спеціальні війська. З 2004 року запроваджено Міжнародний день кухаря та кулінара. Робота кухаря вимагає від людини не тільки терпіння. Крім цього, необхідні міцне здоров'я, належна освіта та навички. Багатовіковий, тисячолітній досвід та практика в приготуванні їжі зробили це мистецтво надзвичайно віртуозним. Жовтня 1868 року у Києві створено перший в Україні приватний комерційний банк.
А у 1924 році у Харкові відкрито першу в Україні радіостанцію. 1945. У Франції жінкам уперше надано виборче право. У 55-му році у Британії вийшла друком книжка Джона Толкієна «Повернення короля», остання частина трилогії «Володар перснів». А у 59-му році цього дня Степана Бандеру поховали на мюнхенському цвинтарі Вальдфрідхоф. 1962. Надійшов в експлуатацію реактивний літак Ту-124. У 68-му році на Олімпійських іграх у Мехіко перемогу в стрибках у висоту з результатом 2 метри 24 сантиметри здобув американець Дік Фосбері, який подолав планку в оригінальний спосіб спиною до неї. Новий стиль швидко здобув популярність в усьому світі. У 73-му році королева Великої Британії Єлизавета ІІ відкрила будівлю Сіднейської опери – одну з найяскравіших будівель у світі. На незвичайне рішення архітектора надихнули вітрила яхт у Сіднейській бухті. «20 жовтня народилися». У 1616 році Томас Бартолін – данський анатом, який відкрив лімфатичну систему людини. У 1632 році Крістофер Рен, англійський математик, астроном, архітектор собору Святого Павла в Лондоні у 1675-1710 роках, а також багатьох лондонських церков, загалом 53 споруди. Рен став одним із засновників Лондонського королівського товариства і в 1680-82 роках був його президентом. 20 жовтня 1883 рік – дата народження Якова Степового, українського композитора та публіциста, викладача Київської консерваторії, автор одного з найвизначніших фортепіаних творів «Прелюд пам'яті Тараса Шевченка». У 1925 році народився Арт Бухвальд, відомий американський журналіст та письменник-сатирик. За своє життя Бухвальд написав понад 8 тисяч колонок, причому в 1960-80-х роках їх передрукувало близько 500 видань по всьому світу. У 1958 році народився американський кіноактор Віго Мортенсен. Знімався у трилогії «Володар перснів», у стрічках «Гідальго», «Капітан Латрісте». Этот день принадлежит не одному мне, но всем. Возродим же заново этот край и будем мирно в нем жить. За православним календарем 20 жовтня День Янгола відзначають Леонтій, Марко, Микола, Пелагія, Сергій та Юліан. І нарешті настав час вам розповідати курйозні та смішні новини, які сталися цього дня у світі. До речі, сьогодні будемо говорити про Китай, Японію та Америку. Тож, Діно, розпочинай. Так, а отже, новина номер один. Милість зашкалює. На відео вперше показали 36 новонароджених панд. У китайській провінції Січуань в одному із звіринців вперше показали публіці 36 новонароджених панд. Поки що тварини можуть, звичайно, що хіба що так неквапливо перекочуватись, тому їх обережно носять на руках. Усі пандочки у віці від 1 до 5 місяців. Дехто з малюків з'явилися на світ у зовсім недосвідчених мам, які ще не вміли їх виходжувати. Тому у працівників центру було вдосталь приємної роботи по догляду за пандочками. Ну, це насправді дуже мила така дівчача новина, у нас подобається всім, хто любить власне панд. Хоча я знаю, що хлопці часто називають пандами тих дівчат, у яких розмалюється макіяж. Так, ну це така секретна інформація, але насправді так воно і є. Тепер переходимо від Китаю, повертаємося до Японії. Саме там винайшли робота-кота. Так, дійсно, створили таку собі річ. Вона існує в вазі приблизно дорослого кота, але лише замовникам доводиться вибрати колір шерсті. Спочатку він лише є у двох варіантах – це сірий і коричневий. А винахідники говорять, що це цікава річ для тих, хто не хоче собі заводити справжнього кота, але йому хочеться когось погладити, з кимось потішитись, подивитися, як ця неймовірна річ собі крутить хвостиком і так далі. Ну, насправді, Вова, якщо чесно, я думаю, що це не дуже допоможе тим людям, які хочуть погладити справжнього кота. Нехай підуть і погладять справжнього кота, тому що кіт, він же ж теплий, він же ж такий приємний на відчуття. Що може робот?
Дійсно, Діна, ти права, тому що я тобі, ти маєш рацію, тому що тут існує доволі таки цікаве але. Коли я знайшов цю новину, я дійсно подумав, що там буде справжній кіт справжніх розмірів, який ходить, лапками рухає і так далі. А насправді, як ви можете бачити зараз на екрані, це подушка, яка вміє просто собі ворушити хвостом через те, що ми її гладимо. Японці не зійшлися до свого величезного рівню розвитку. Наступна новина у нас також не менш цікава. Це, власне, про американку, яку звати Crystal Vip. Вона запустила виробництво пиво для собак. Саме так, вона створила ту річ, аби, говорячи у своїй акції про те, що аби господарі та їхні хатні улюбленці однаково раділи кожній п'ятниці і могли випити разом. Взагалі, Crystal Vip, вона працювала репортером газети, але залишила журналістику для того, аби створити пиво для собак. Це почалося з того, що Віп побачила собаку, яка ласує пивом, і до неї була представлена відкривачка для пляшок. Незабаром вона почала продавати такі ж самі нашийники в блозі для собак, і після того вже і винайшла пиво спеціальне для собак. Тому, можливо, така річ скоро дійде і до України. Ну, не знаю. Привчати собак до алкоголю, мені здається, це не дуже хороша ідея. Але гуляки точно таку новину оцінюють. Так. Ну, ось такі курйозні новини сталися у світі. А от що цікавого сталося на Черкащині, розкажуть наші колеги із Черкаської служби новин. Тож дивимось. Доброго ранку, п'ятниці. Я вже готова поділитися з вами важливою інформацією в ефірі ЧСН. В області здорожчало молоко. По 14-15 гривень за літр молока нині правлять на центральному ринку Черкас. Більшість продавців самі тримають худобу. Чергову зміну в цінниках на молочко аргументують здорожчанням кормів та транспортних витрат, а також природнім скороченням надоїв своїх годувальниць господарі перевели на зимове утримання. Ніна з Чорнобаївського району молочарує вже 10 років. Молоко продає щодня. Тримає 3 корови. Усе, що привозить, а це до 30 літрів, спродує. Каже, буває, декому з постійних покупців і не вистачає. Усе літо за літр жінка правила по 12 гривень. Зараз ціна зросла до 14. Піднімати її, каже продавчиня, вони вимушені. Оце що тут, я привезла 20 літр молока, да? Оце 50 гривень дорога, 15 гривень лабораторія. 15 гривень місто, це вже 80 гривень в мене немає, що мені остається. Є така людина, одна розуміє, що трудиться її, а друга кажуть, що обзивають її шкуродюрами і наглюками, і взагалі обнаглєлі, взагалі за що вона шитує, кажу, а ну за що шитує селі люди. Це, каже, ви подумайте, який шлях оце молоко від корови дійде до базару. І притягти ще в руках треба. Валентина їздить на ринок із тубільців двічі на тиждень. Все, що на прилавку, від автостанції також несе в руках. 10 літрів ранішнього молока, сир, сметана. Їх треба спродати до обіду, бо вдома також чекає годувальниця. У мене слівки, вершки стоять 100 гривень літра, сметана 50 стоїть літра, сир 60. Оце таке, самі робимо його, молоко 12-14, отако стоїть літра. Ну, молоко подорожчало, бо воно ж всі корми подорожчали, як не хочете. Зараз купить тонну кукурудзи чи тонну пшениці, стоїть 4 тисячі з лишнім гривень. А в мене дві корови, мені тони не хватить. Мені треба дві, щоб на рік їх прогодувати. Свої корови і у Наталії з Яснозір'я. Каже, ціна на молоко на центральному ринку Черкас зросла приблизно 2 тижні тому. Саме тоді і вона додала 2 гривні за літр. Зізнається, довго тримала літній цінник, утім орієнтується на сусідів по прилавку. А в них ціни зросли. Довелося і собі не пасти задніх. Додає, бувають дні, коли і по 15 гривень беруть за літру. Це сезонне якби подорожання, я так думаю. Немає сочних кормів. І зменшилося набагато поголів'я. От я дивлюся по своєму селі, поголів'я корів зменшилося. І зменшилося сам об'єм молока. Настільки після літа половину зменшилось молоко. Я думаю, що за цього у нас і продавців, ви бачите, менше, немає з чим їздити. Географія молочарів на Черкаському ринку широка. Молоко, сметану, сир, вершки тут продають практично із всіх прилеглих до Черкас сіл і сусідніх районів. Перекупів за прилавком – одиниці. У більшості – своє господарство. Тримають по кілька корів. Прогнозують, молоко буде дорожчати і надалі. Я реально розумію, чого така молочка. Того, що у мене дача в районі Чапаївки, то там в прошлому году було 2 стада коров. Зараз воно пасеться 8 коров. Реально. Тому як можуть тут дивуватися?
Реагирую, конечно, негативно, но люблю молочные продукты, буду пить и буду пить молоко. Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин. На Черкащині втілили унікальний інвестиційний проект. У селі Вергуни вже розпочав роботу горіховий центр. Це один із перших таких проєктів в Україні, в який інвестовано 10 мільйонів гривень. Працюватиме він цілорічно і забезпечуючи постійну роботу місцевих жителів. У оріховому центрі планують вирощувати саджанці французької, молдовської та української селекції. Лише цього року прищепили 125 тисяч саджанців волоських, а згодом сподіваються вийти на 200 тисяч деревець на рік. Кожна рослинка висаджена в контейнер, в який подається вода, поживні речовини. Тут створюється мікроклімат, тобто всі умови на першому етапі життя, так звані тепличні, для того, щоб рослина могла набрати силу, зміцніти і піти вверх. Взагалі приживаємо саджанців оріха після щеплення дуже низька. І вирощування саджанців грецького оріху вважається одним із складних процесів. Теплі з натуральних ниток та ще й з орнаментом. Черкаські майстрині плетуть шкарпетки для бійців. В обласному краєзнавчому музеї триває акція «Зігрій солдата в зоні АТО». Працюватимуть майстрині всю зиму і закликають долучитися до них усіх охочих. Учасниця акції Ірина останній раз спиці в руках тримала ще 10 років тому. Нині вона знову взялася до роботи, адже чоловік Ірини теж атовець. Він лише недавно повернувся додому, тож про потребу бійців у теплих речах дівчина знає не з чуток. Звичайно, рятує того, що коли взимку ти стоїш на позиції і тобі треба, ну, а ще ти, якщо розумієш, що це тобі відправили не просто так от, а відправили, ну, твої кохані люди або просто люди, які за тебе вдома переживають і взагалі, ну, взагалі переживають. Ну, навіть не тільки носки, навіть просто якась річ, яка відправлена з дому, там далеко, де ти стоїш на холоді, а з дому прийшла посилка з речами. То, звичайно, це дуже приємно. Навчать, як просто і легко сплести шкарпетки, та ще й на двох спицях працівники Черкаського обласного краєзнавчого музею. Але щоб забезпечити оце коло, не обов'язково 4 спиці. Можна взяти 2 спиці, з'єднані трусиком. Ну, ось уже шкарпетка майже готова, вив'язана таким способом по кругу. Плетуть майстрині із натуральної бовни, адже це найтепліший матеріал. Нитки купляють за свої гроші та використовують ті, які приносять небайдужі. Поки до акції долучаються лише працівники музею і плетуть у вільний від роботи час. Це, звичайно, найпростіше. Бажано, щоб це були шкарпетки вовняні, через те, що це і гіроскопічність, і все ж таки тепло. Ось, ну, скільки ми ж працюємо, то ми ж не тільки вечорами можемо, там, або в вихідний день. Ми віримо в те, що все буде нормально, і щоб їм допомогти вистояти в суворих умовах, вже наближаються холоди серйозні, ми постараємося якомога більше теплих, гарних речей вивезти. Також допомагати атовцям майстрині закликають і слабозрячих. Хто бажає навчитися в'язати всліпу, а це реально можливо, я сама не зовсім добре бачу і розумію цю проблему, і ми зможемо допомогти реалізуватися таким людям, і вони теж зможуть долучитися до нашої акції. Потрапити на майстер-клас може кожен охочий. Плестимуть майстрині всю зиму. Окрім виготовлення шкарпеток, також можна приносити й інші речі, які волонтери відвозитимуть бійцям у зону бойових дій. Юлія Неровкова, Олександр Швець, Черкаська служба новин. На цьому в мене все. Вдалої вам п'ятниці і гарного вікенду. Не забувайте, що бабине літо на Черкащині протримується до 22 жовтня, тож не забувайте вдягатися тепліше. На все добре. Ось уже як 22 роки міжнародний літературно-мистецький журнал «Склянка часу» об'єднує автори декількох країн, а також виходить українською, російською та німецькою мовами. Цікаво, що журнал ніколи не видавався за рахунок держави. Із самого початку, ще з 1995 року, він існує на засадах самофінансування. Тобто всі кошти, виручені від реалізації журналу, потім уже спрямовуються на те, щоб створити нові чергові номери. І сьогодні у нас в гостях ідейний натхненник, засновник та головний редактор журналу «Склянка часу» Олександр Апалько. Вітаємо вас в нашій програмі. Добрий день, дякую, що запросили.
Тетяна Стехів, я хочу, щоб першим ділом ми взагалі познайомили наших глядачів, хто ще не знайомий, можливо, журналом, взагалі, з чого розпочалася ця робота над «Склянкою часу»? Робота почалася з, дуже цікаво, з моєї книжки. Я в 94-му році видав в Німеччині книжку «Вибрані твори Тараса Шевченка» в перекладі німецькою мовою. Я працював в музеї Шевченка в Каневі і звернув увагу, що дуже мало таких в німецькомовних перекладах. Я володію німецькою мовою. І підготував цю книжку, привіз в Німеччину до одного видавця, вони запросили мене. І виявилось так, що на території ФРН просто не виходили ніколи твори Тараса Шевченка в перекладі німецької мови. Так сталося, що за часів Гітлера, Третього Рейху, виходили, потім в НДР. В тій частині Німеччини теж виходили, а тут не виходили. Тим паче, що там виходили вони в перекладі німців, а німці перекладали з підстрочника. Тобто їм писали якось по-німецьки прозою, вони перекладали. Я ж знайшов такі переклади, які створені українськими культуртригерами, які чудово володіли німецькою мовою, чудово володіли материнською українською мовою. Це такі, як Іван Франко, Ксенофон Клімкович, Сергій Шпенеровський і таке інше. Я вибрав туди 33 твори. Написав в передмову, написав хто такий Шевченко, значить, подав бібліографію. Ця книжка вийшла, і коли на презентації в Кьольні, чудова презентація, дуже гарна, красива, йшлася мова про Шевченка, я просто бачив в очах, що люди не знають, хто такий Шевченко. І я собі поміркував, а де людина може більше познайомитися, скажімо, з країною? Тільки тоді, коли вона залишається сам на сам. А саме найкраще, найліпше – це література. Література людини читає. Їй подобається, вона читає. Якщо їй не подобається, вона, якщо в ліжку, то перекине через голову, чи там викине на смітник, чи здасть макулатуру. І таким чином я вийшов на ідею видання журналу, який би виходив трьома мовами – українською, німецькою, російською. І таким чином популяризувати в всіх країнах наше з вами надбання української літератури. А, звісно, найкращі зразки німецької перекладати українською і так само популяризувати тут. Як взагалі шукаєте твори ось для такого журналу, мені цікаво? Як знаходити їх серед безлічі українських сучасників? Ну, ви розумієте, твори слід було шукати на самому початку, коли журнал тільки з'явився. Їм треба було знайти якусь певну автору, треба було звертатися до знаних, незнаних, адже не всі відгукнуться. Ніхто ж не хоче друкуватися в тому виданні, яке ще нікому не відомо. Але якщо є якась ідея, і ця ідея захоплює молодих людей, в першу чергу молодих, тоді з'являються автори, а редактори залишаться, як ото, знаєте, дядько сидить з ситом, в нього сиплеться там, і він повинен все це пересіяти, відібрати за це золоті, срібляні такі речі, і надрукувати їх в першому, другому, третьому номері, потім люди починають читати, кажуть, так, це те, що треба. Таким чином автори самі з'являються. Мене цікавить таке трішки організаційне питання. Я так зрозуміла, що у видавництві журналу працюють волонтери, так? Так. Як багато їх на сьогоднішній день? Адже вже 22 роки існує ваш журнал. І вони, я так розумію, і в Німеччині є, працюють, і в Україні, так? І вони і перекладають, і роблять редакційну роботу, так? Без волонтерів, звісно, річ, журнал не міг би з'являтися і бути на самофінансуванні. Але для того, щоб волонтери з'явилися, вони повинні в цьому відчувати свій власний якийсь інтерес. Так. Інтерес до творчості. Не може бути волонтером, скажімо, перекладач, який сам не пише художніх творів. Він може там перекласти, а хто його буде читати? Ніхто. Але, скажімо, або не буде вичитувати коректор якийсь твір, який йому не цікавий, тому що він це робить на благочинних засадах, правильно? Треба завдання редактора. Успіх будь-якого журналу залежить від його редактора. Ми кажемо, риба гніє з голови, правильно? Голова повинна для того, редактору дана, аби він підібрав такі твори під одну обкладинку, які б зацікавили в першу чергу його самого, щоб він ніс відповідальність за кожний свій твір, тобто моральну відповідальність, чому він його друкує. А по-друге, щоб вони були цікаві всім, і в першу чергу тим людям, які довірились тобі і працюють з тобою на волонтерських засадах. Якщо їм це буде цікаво, значить воно буде, я вам гарантую, цікаво багатьом-багатьом читачам. Справді, я тепер вже починаю трішки розуміти структуру редакції і так далі. А як до Німеччини дійшли ось ці всі взагалі зв'язки, що тепер уже в Німеччині її видавництво і так далі, ви поєдналися з Німеччиною? Як ви там напрацьовували? Так. Ну, справа в тому, можливо, що я німецьку мову, як іноземну, знаю краще, ніж інші іноземні мови. І долею такої судьби, моя жінка була з Канева, я в Харкові був, вона каже, приїдь, подивись. Я приїхав, подивився, прийшов у музей Шевченка, там
екскурсовод вела екскурсію німецькою мовою, і там в неї щось не вийшло. Я там підказав десь, там підказав, там підказав. Потім з'явився директор і каже: ви знаєте, ви молода людина, знаєте німецьку мову, давайте до нас в музей. Кажу, будь ласка, але мене направили в Черкаський драмтеатр. Там ми вам зробимо перерозподіл, квартиру дамо, те все 5-10. Зробили перерозподіл, квартири, звичайно, не дали. Але я почав працювати з цікавими джерелами, матеріалами. І врешті-решт мене зацікавила ситуація музею в роки війни. Тобто виходило так, що музей Шевченка з 39-го року відкрився і працював до 41-го року, потім пропадає до 44-го року, а потім знову працює. І я звернувся, архівів у нас не було, якісь спалені, якісь знищені. Я звернувся просто, знаючи німецьку мову, в безліч німецькомовних газет, і ФРН, і ВНДР тоді, з проханням відгукнутися тих, хто був під час війни тут, старих камерадів. Хтось написав, хтось ні, але мені прийшла сила селена матеріалів. І спогадів, і так далі. Потім мене запросили в Німеччину, я там провів зустріч. Таким чином у мене з'явилось коло друзів. Це коло весь час має одне позитивне явище, воно весь час розширюється. З'являються художники, з'являються письменники, журналісти. І таким чином я така можна. Потім підприємці з'явились. І аби випустити перший номер журналу, я зробив таким чином. Я запросив до Канева німецьку футбольну команду, в якій грали футболісти Борусія Мюнхен-Гладбах, наприклад, товариську зустріч. На цю товариську зустріч вони приїхали, але приїхали разом з ними і спонсори. Я запропонував кожному спонсору зробити таку рекламну кампанію на стадіоні. Можете собі уявити, в Канаді, да? Всі видали там по 100 марок на той час. Цих 100 марок вистачило, щоб зробити цю рекламу красиво і видати перше число журналу. Там воно навіть є. Покажіть, це таке було перше. Це був перший номер журналу, взагалі є «Склянка часу». І поки що в мене ще одне запитання – журнал «Сканева». Тобто всю свою історію журнал бере «Сканева» і друкується там і донині. Так само? Так, це правильно. Так само, як моя дружина звідти була, і мене тут затягла. І я, звичайно, намагаюся всілякою мірою зробити, дійсно, щоб «Канев» був такий цікавий культурний центр сучасної літератури. Так, ну, можна сказати, що саме з цієї книжки розпочалася історія видавництва, так, вашого журналу. І до сьогодні ми вже бачимо… А сьогоднішній номер вже ось так, такий має вигляд. Ось такий, вже сучасний, оновлений, красивий такий, з картинками. Я бачу, що окрім цього журналу ще дуже багато інших різних книжок. Я так розумію, що на сьогоднішній день ви вже розширили свою діяльність, ви видаєте не лише один журнал, а ще й багато додаткових книжок, так? Розкажіть про ці проекти. У вас слушне запитання. Розумієте, до журналу, з часом, коли журнал весь час виходить постійно, ми ніколи ще не підвели своїх передплатників. Тобто з 95-го року, як у нас зробили передплату, так ми вчасно завжди наші читачі їх отримують. Але з'являється сила селена авторів. І не всі автори можуть потрапити, скажімо, на сторінки журналу. Тоді їх залишається дуже велика кількість, але цікавих матеріалів. І тоді, з 2000 року, я вирішив видавати альманах, називається «Скіфія». «Скіфія» – це та територія, на якій ми з вами зараз живемо, і жили колись наші там предки. Від Луганська і до Львова, і там від того, і до Чорного моря. І туди ми запрошуємо авторів, здебільшого молодих, ми видаємо, це такий альманах, він виходить раз на 3 місяці, це дуже така товста книга, я зараз її залишив, на жаль, в обласній держадміністрації. І таким чином ми утворюємо ще одну, даємо ще одну нішу для молодих авторів. З'являються класні автори. Що випуску на сайті ви можете проголосувати за того чи іншого автора, який вам сподобався. Раз на рік ведеться опитування читацької думки, хто кращий із авторів «Склянки часу» в прозі, поезії, в есеїстиці або критиці. Визнаний автор видається у нас окремою книжкою. Окремою книжкою видається це за рахунок нашого видання. Ми її популяризуємо, ми беремо участь у всіх великих, найбільших книжкових форумах України і за кордоном, звичайно. Чому? Ось справа самоокупності. Звичайно, журналом самоокупності досягти не можна. Треба, щоб поруч з журналом виходили книжки. Книжки люди купують. Журнал, він передплатний. Ви зразу можете сказати, скільки приблизно у вас там 2000 чи 2500 тисяч ви отримали передплату. Це таке. А ось книжки авторів, ось видали, наприклад, це нова книжка Григорієва Олесі «Киянки». Ми продаємо ці книжки. Продаємо книжки, ось, скажімо, нашого теж автора Михайла Нечитайла. Викладається книжка, ми продаємо їх. І ці кошти, ці самі кошти, і спрямовуються ось на видання журналу, на видання наших інших книжок і таке інше.
А ви спитали мене, звідки ви берете авторів? Ми оголошуємо конкурс, наприклад, «Чатує в століттях Чернеча гора». Так, це так, ми почали його до 200-ліття Тараса Шевченка, одноразово хотіли зробити, щоб люди писали, що вони собі уявляють про наш буття України. Але він вдався таким вдалим, що ми вже проводимо 8-й конкурс. Тут беруть участь люди з усіх куточків земної кулі, які вміють писати українською мовою. Журі визначає найкращого, найкращого твори перекладаються німецькою мовою і видаються окремою книжкою. Тобто там всі твори, вони об'єднані однією темою, так? Тарасом Григоровичем Шевченком, однією, так? Однією темою. Я, ну, наприклад, цього тема була, тема цього конкурсу, вона полягала тим, яким я бачу Україну в Європі. Ага. Зрозуміло. Тобто якось патріотичне тема. Але нині конкурс ще досі триває. Ось читаю, що відповідно темі «Добре жити з родиною». Це триває конкурс. Да, цей конкурс до 25 листопада 2017 року. Можете тобто подати. Будь-який бажаючий, хто автор, може надіслати на електронну пошту сайту і потім брати участь в конкурсі. Це ви правильно сказали. Будь-який бажаючий. Справа, вся складність полягає в тім, що будь-який бажаючий надсилає свої твори. Таким чином збирається десь сила-селено 5 тисяч різних творів. З них треба буде відібрати. Всі перечитати. Всі перечитати, обов'язково, да, відібрати, хоча б там лонглист скласти. Там, хай буде там 100 авторів. А потім з цього лонглисту видається отакий от дайджест, його отримують всі учасники і члени журі. Вони читають вживу, тут є координати автора, і виставляють оцінки. Потім ці всі оцінки сумуються і визначають читачі. Визначаються лідери і лауреати. Вони і тоді лідери друкують окремою книжкою. Так само. Так. Це як приз. Ну, ви розумієте, я вважаю, що це настільки приз для автора, це приз для нашого видавництва. Таким чином ми відкрили собі нового автора, ось, скажімо, провели конкурс прози. І це чудовий, погляньте, чудовий автор з Київщини Михайло Нечитайло. Чудова книга, він ніколи ніде нічого не публікував. Він пише такі прозові твори, що можна просто, як то кажуть, впасти від захвату. Ми видали його окремою книжкою, зараз її читає весь світ. Це взагалі цікава така рейтингова система. Насправді такого я ще ніде не чув, щоб існувало, що такий відбір потім передруковується, і надбання йде для видавництва. Це неймовірно цікаво. Я думаю, звісно, що відбираються найкращі такі чином. Так, і досвід такий, це насправді дуже чудово. Ну, приємно ще така річ. Ви розумієте, аби не було такого дійсно реального відбору читачами і членами журі, звичайно, не можна 22 роки вести журнал. Так. Потрібно його розширювати. Окрім цього конкурсу, у вас ще є ще, так, один конкурс? Так, у нас є декілька конкурсів. Я хотів би вам представити дуже цікавий такий. Ми його якраз презентували до цьогорічного книжкового арсеналу. Книжковий арсенал – це найбільший книжковий форум в Україні, а він відбувався відповідно темі 175-ліття виходу Енеїди української мови. І ми зробили такий конкурс щиро без обідняків. Тут навіть такий правопис збережено. Теж до цього конкурсу, це гумористичного віршу, до цього конкурсу долучилося там понад 3,5 тисячі авторів. Але так само було зроблено сотню відібрано, надруковано. Маса художників, да, гумореськи, маса сучасних українських художників надіслала свої твори. З них теж були обрані такі, знаєте, щоб вони відображали і віковий зріз. Були і молоді художники, і середнього віку, і літнього віку. От таке ще відразу питання, поки ми вже говоримо про художників, звідки ви їх берете? Тому що є ще також в журналі і картини, як я бачу, щодо художників. Як тут справи? Кожне число журналу представляє одного, інколи буває двох художників України. Це для чого робиться? Для популяризації їх за кордоном. За кордоном там система інша, ніж у нас. Там немає спілки художників, немає цього. Але там є серія галереї. І галерист, бачачи якусь роботу, бачачи про неї публікацію, він запрошує або запрошує художника, або купує його картини, виставляється таким чином. Він просуває цього автора за кордоном, художника. Я вважаю, що це дуже цікава і корисна справа. Я взагалі не прихильник будь-яких спілок, ні письменників спілок, ні спілок художників. Я вважаю, що це повинно залишатися як свого роду, як можливо, як профспілка якась їхня. Але врешті-решт вони повинні працювати. Погляньте, за кордоном ніде немає спілки письменників, але є Нобелівські лауреати. У нас є спілка письменників, жодного Нобелівського лауреата. Я вважаю, що це повинно бути, це творча, це креативна річ, якою повинні займатися фахівці. Так само, як якщо гончар робить свої горщики, він вивіз їх там в Опішню чи в Полтаву на продаж. У нього купили, хорошо, правильно, шикарно. А якщо в нього не купили, то припини, займись чимось іншим, правильно?
Погоджуюсь, це справді хороший такий відбір, можна сказати. Скажіть, а ось, я так розумію, що це конкурс, який проводиться серед українських авторів, так? Чи задіються сюди німецькі автори? Ні, там ні, також? Всі наші конкурси, які ми проводимо і в прозі, і в поезії, і навіть в образотворчому мистецтві це легше, там немає різниці. Ми проводимо їх міжнародними. Чому? Є сила селена наших людей, які живуть і в Австрії, які живуть і в Занзібарі, і в Африці, і в різних країнах. Але завдяки мережі інтернету зараз це просто уможливлює все це. Написати свій твір, надіслати його, написати свою коротку біографію. Є телефон, є можливість через інтернет те саме зв'язатися, переговорити через Skype, через інші засоби, через Facebook, через що завгодно. Зараз це дуже просто робиться. І наш народ живе у всіх країнах світу. Розумієте, якщо вже справа, якщо вже справа йдеться, да, скажімо, там українською мовою, чи там російською мовою, чи німецькою мовою, взагалі це не складно навіть і перекласти з німецької мови. Для цього є в нас і творчі, здібні люди. Я звертаюсь, наприклад, до фонду Гете-інституту, він присутній у нас в Україні, або, скажімо, до того ж самого вашого Черкаського університету. Там є іноземний факультет, хлопці, дівчата залюбки перекладають. Мені залишається тільки дещо поправити там з граматичні гріхи, але є такі можливості. Тобто беруть участь українці, які живуть і в інших країнах, але все ж таки вони українці. Я вам скажу більше. Вони сумні українці, вони туди виїхали, траля-ля-ля, а зараз всі в такий сум вдаряються. Я кажу, ви хоч припиніть сумувати, беріть участь в гумористичному. Живіть як, життя вам Господь Бог дав за 200 мільйонів років там один раз, та живіть якось так. Відповідно. Ще одне питання, якого Селоста журнал побачив, що тут є розділи на прозу, лірику, есе. А це відразу було вже так задумано, щоб групувати твори? З самого початку у нас було так задумано. Розумієте, кожен журнал – це як продукт, це або як проєкт. Якщо ви його погано випишете, вам прийдеться потім, от ви зробили собі машину, їдете, там колесо відпало, там ще. Ви повинні про це подбати завчасно. Тоді вам буде просто легше зосереджуватись, у вас є якісь певні ніші, певні шафи, і ви працюєте з цими шафами. Скажіть, будь ласка, як вам вдається поєднувати ось таку видавничу діяльність разом з тим, що ви самі пишете? Так, ви самі автор, ви видали свою книжку «Маша і Наташа». Так, покажіть і презентуйте. Це було б ганебно, якби редактор, який відкидає, чи там сортирує, чи листується, чи відмовляє, а сам не пише нічого. Я просто так уявляю, скільки вам потрібно перечитати різних творів і при цьому ще встигати і самому щось писати. Я вважаю, що це не навантаження, це навпаки свого роду відпочинок. Знаєте, атлети, там, боксери, клички до наших знамень. Ми, до речі, провели боксерський фестиваль у Каневі, перший. Да? Вони поставили нам два такі рини, один титульний такий, як в Черкасах немає, а інший тренувальний. Провели в Каневі, все це можливо. А література – це тренування для мізків. От я читаю, там щодня приходить, може, 50-40 рукописів, їх треба знайомити з ними. Читаєш, ти радієш, якщо відкриваєш для себе хоча б один цікавий твір. А що сам писати? Треба. А судді хто, кажуть? Він сам не пише, нас критикує. Да, це книжка «Маша і Наташа», це книжка цього року видана. Вона присвячена взаємовідносинам українців і німців. Я тут простежую вплив, яким чином німці впливали на нас, скажімо, починаючи з середнього віччя і до сьогоднішнього дня. І чи є в нас зворотній якийсь потік, чи це просто дорога з одностороннім рухом? Вони звідти, сюди, а від нас вони нічого не почерпають. Але я повів його на такій, розумієте, ниві кохання, взаємовідносин нашого хлопця з України з тими людьми, які живуть в Німеччині, звичайно, з дівчатами. Ну, аби було цікаво читати. Але вона присвячена здебільшого історії. Я вивчав багато матеріалів в Берлінській бібліотеці багато років. І вона доволі таки має під собою науковий ґрунт. Ви і в журналі теж публікуєтесь? Так, також видаєте якісь, можливо, коротенькі такі заміточки? Ну, звичайно, редактор мусить друкуватися в журналі, звичайно, не в кожному числі. Але одна справа, коли виходять твої книжки, їх читає, як правило, книжки читає дещо інший контингент, ніж ті люди, які читають журнал. Ну, так вже історично склалося. Досліджувати цю тему не будемо. І, звичайно, ми даємо якісь уривки там, в журналі. Наприклад, якщо автор пише роман,
Ми публікуємо 2-3-4 голови, ми бачимо, який інтерес є від нього. Якщо інтерес цікавий, ми зразу пропонуємо видати книжку окремим виданням. І тоді вже люди можуть придбати книжку і не вартати чекати там наступного номеру, а купити зразу книгу і прочитати. Це користі, це якби одне допомагає іншому. Ці ж книги можна замовити в інтернеті, так? В Січі лише вже ті, які вже сучасні. Розумієте, у нас всі книжки, які ще в нас є до продажу, ви можете замовити через інтернет, вони будуть надіслані будь-кому. Чи новою поштою, чи звичайною поштою. Сплата по отриманню. Людина повинна отримати, подивитися, чи те, що він замовив, потім сплатити. Не наперед. Можна придбати їх в книгарнях, як кому подобається. Але якщо книги вже продано, у нас багато вже таких позицій, які продано, там просто написано «немає в наявності». Ну, ще таке традиційне питання в нашій програмі. Що знають німці, наприклад, про Черкаси, про Черкаську область, про Канів і так далі? Ви вже як спілкуєтеся з тими авторами, з тією стороною. Що знають про нас? На щастя, зараз знають значно більше, ніж в 1995-му. Я тоді розповідав про Шевченка, каже, це футболіст, мабуть, да? Ні-ні. Зараз значно більше знають. І окрім журнальної діяльності, я спромігся тоді, в далеких 90-х роках, подружити Фірзен і Канів. Фірзен – це німецький мільйонер серед зелені, так його називають, і Канів, місто Канів. Вони міста побратимі, і це побратимство існує до сьогоднішнього дня. Вона плідна. У нас в Канові було понад 3000 німців з різних верст населення. У нас канівчан було вже десь приблизно 2500. Я завжди наполягав і наполягаю, щоб тільки молодь їздила туди. Фахівці і молодь. Люди поїхали, побачили, подивились. Це дає шанс для розвитку нашого міста, Канева, в першу чергу. Шанс німцям ознайомитися і не думати, що Канів – це де? Київ, а це десь біля Москви. Розумієте, це дає зовсім інше уявлення. Люди приїздять сюди, живуть тут, вони читають. Ми намагаємося, я ж вам кажу, це дайджест, він сугубо німецькою мовою виданий. Ми видаємо також і книжки німецькою мовою окремо для розповсюдження там в Німеччині. Це зовсім інша річ. Якщо раніше пов'язували здебільшого Тарас Шевченко, то зараз пов'язують сім'ї. Вони знайомі з простими людьми, там, з письменниками, з художниками, з простими робочими, які, власно і кажучи, і створюють той добробут, серед якого ми всі живемо. Це добре, насправді, аж душу гріє. Скажіть, а як взагалі в Німеччині розкуповується такий журнал? Наскільки ось він відомий? Ну, якби він не розкуповувався, ми б його і не робили в трьох мовах. Наче б не було б сенсу. Кожна річ повинна мати якусь реальне підґрунтя під собою. Інша річ, яку кількість купує його або передплачує наші люди, які виїхали туди, яку частину передплачують люди невизначеної національності, яку частину читає німецькомовних. То, звичайно, нам би хотілося, щоб німецькомовних читачів у нас було більше. Але журнал, він не призначений для цього. Він призначений, так би мовити, як перший поштовх. Як тільки по-німецьки називається «Anstoß». Чуть-чуть штовхнути його, а далі вже йдуть книжки. Для того ми працюємо з видавництвами. Скажіть, чи є у вас ідея, наприклад, розширити географію видавництва трохи далі, можливо, в інших країнах також задіювати авторів і так їх видавати? Ну, там, можливо, на майбутнє. Ви знаєте, я вас чудово, я взагалі, ну, не можна обняти неосяжне, розумієте? Справа в тому, що я вважаю, що кожна людина, письменник і видавець, вони повинні бути фахівцями. Не можна писати про ті речі, яких ти сам не пережив. У нас багато є авторів, які пишуть про АТО. Ніколи там не були. Пишуть, не відає, про що вони пишуть. Розумієте, тут така тема, такий сегмент вийшов, давай писати. Людина повинна все це пережити на собі. Тоді і буде книжка. Пиши правду завжди, і буде ця правда твій перша ознака високої художності твого твору. Можна підправити, можна навіть наняти якогось редактора, він підчистить, підправить. Але ти повинен цим жити. І якщо я знаю німецьку мову чудово, я можу в ній працювати, як то кажуть, як риба в воді, то мені немає сенсу заводити собі, скажімо, ще англомовний якийсь дайджест чи варіант. Хоча зараз це дуже просто. Багато видавців так і роблять. Вони роблять технічний переклад, але ж його читати не можна. Серйозна людина цим ніколи займатися не буде. А через мережу інтернету
У нас журнал розходить, всі книжки і всі журнали виходять ще в електронній версії. Ну, ви знаєте, ви ж молоді люди, ви можете на одному рідері мати декілька сотень тисяч книжок, а живете в однокімнатній квартирі, ви ж не можете їх поставити, 100 книжок, де в тебе книжкову полицю. І тому у нас передплата зараз іде кругом. Наш журнал розходиться і в Данії, ось на останнім часом я, у нас було замовлення на Данію, було замовлення на Австралію, і автори є з Австралії. Не з'являється. О, ви щасливі. По всій земній кулі автори. Ну, практично, так. Да. Хотілося б більше, але більше. Буде, буде. З таким успіхом, я впевнений, що це не за горами. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви до нас завітали, розповіли нам про, про видавництво вашого журналу. Ми вам бажаємо успіху розширюватися, щоб дійсно було якомога більше читачів і людей, які б купували ваш журнал. Дякую, що завітали до нас на гостини.